Усім доброго дня, чи ночі, чи вечора, чи що у вас там зараз. То що ж, в попередньому відео нас було трохи більше артилерії на одиничку, але її розвалили. І танчик відео назад теж. І не вистачає мені трохи на... Де воно? На Чорну Пантеру. Але за цей бій зараз 27. Має вистачити після бою, повинно стати трохи більше 40. Що ж, тоді підемо зараз уперед цей бій наберемо, а на наступний бій вже, мабуть, на Чорних Пантерах покатаємо. Ваканда назавжди. Ну, хоч не зима. За це дякую. Покажи мені техніку. Так подобається, як вони стоять, і так не подобається, як вони їздять, коли їх посилаєш кудись. Колонна така, нічого. Так, що ми робимо? Ми робимо... Так, ти залишайся. Ти вставай. Але якщо сюди прилетить з арти якоїсь, усі загинуть. А ось, давай, цих десь сюди. Ти теж наперед. Що в нас тут ще залишилось? Три танчики. Давайте вас якось так поставити. Що там з місцевістю? Так, тут є. Можуть не стріляти. Ну, давай сюди тоді. Так, ці з піхотою. Добре. Що ти там гасаєш? Боже. Що ти робиш? Ти куди? Стрій повернись, кажу. Молодець, порівняв. Але коріння тобі заважає, розумію. Тому ти гортаєш так. Ну давай я тоді тебе ось сюди запхаю. Тут зможеш? Давай, ти сюди. Так. І давай сюди краще. А де ще один? А, о! Наступають звідти. Диви, як вони хуярять туди. Єбать, там теж є арта. Може так краще не стояти? А, ось вона падлюка. Так. Удавити ціль. По щось вона в гучному пашу. Готово. Дякую. Та все, все. Ось. Це за що? Так. Лежіть, лежіть, не вставайте. А все, лягай, лягай, лягай. Зараз має прилетіти. Ні? Чувак. Ага. Ну, нехай так.
Два сюди. Три сюди. Чотири сюди. П'ять сюди. Де він там цілиться? Давай туди краще. Нормально роз'їбали. Зараз буде друга хвиля. Пташки співають. Все? Так, прийшли вони звідти. О! Це вже серйозно, до речі. Це вже вам не збіговисько, хлопці з дробашами та пістолями. Техніка серйозно під'їхала. Диви, диви, суни, як на позиції. Техніка серйозна, але водії тупі. Що ти робиш? Що він так прикривається? Так, ми її когось побачили. Там рештки, здається, добивають піхоти, яка була перша на обороні. Ну хай цей хай там вже їде, а той стоїть. Той не поїхав. Якось вони не усіх одночасно кидають у бій. Цікаво, що він буде робити. А, прикольно. А мій не мог проїхати. Диви, як уверено пхне. Головне ж не світиться ніяк. Взагалі. Там поки піхотою обстрілюється. Зараз поїде, ні? А другий запрацював. Давай подавлювати. А цього не видно, до речі. О-хо-хо. Ти живий? Живий. І не відсвічує. Прикольно. Намагалися з флангу обійти, щоб до артилерії дістатися. Диви.
Лизы, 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 а? Йоп, людей там по кущах людей покрушило. А той так и не відсвічується. А що тут, живище? А ось. А давай його сюди. Тримай оборону, а? Попер в атаку. Ой, я ж злякався. Куда собі? Вибачте. Готовий. А цей? Він ще знає, він туди поїхав. Там, де мій зараз має виїхати. Ой, зараз на простріл вийде. Та башту розгорнити. Тебе ж не заклинили, чого ти? О, ще один приїхав. Так, а ну, є в мене ще заряди? Четвертий і п'ятий, давай. Накрило трохи піхоти. Все, нема піхоти. Десь так. Є блесь. І нема нікого. Опа! Виліз. А що там той катається? Я його коли послав? Ти чого? А ну дай. Застряг. Давай, сюди, виїжджай, щось так, пили. Я тобі зараз покажу. Дітки були. Мовчу, мовчу. Де він? Може, його вже роз'їбило. Ага, він загорає. Так, піхота бігає. Без мене. Так не треба робити. Давайте ви тут залишу. Їбав когось одразу. Ти що робиш? Бляха, він не бачить. А, не встиг. Трохи не встиг. Ну одного забрав. Біжим, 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 біжим. Пішов, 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 пішов! Нема протитанкового. Та залазь! Так. Де пиздець?
Я вам кажу, це пиздець. Он є. Побачив. Все. Мене тут нема. Я пішов в Цинциннаті. О, роз'їбали, добре. А мій ще тут? Я десь там його залишив. У хаті. Хлопчик, ти де? Яха, не бачу. Так, ну техніку я так не захоплю. Так, там ще бігають. Йобсто, накрило. Паха десь працює. А звідки, де? Десь була, я чув. Скільки у тебе ще снарядів? 15. Ага. Нехай. А, це ти ж маля? Нічого, ти прикольно долетав. Давай сюди. Тільки позлізайте з броні і позалягайте нафіг. Жорстко було. Один танчик я втратив. СВД-хи, вали. Прикольно. Так, можна своїх стривай. 42. 42. Адаптація. Піхота відпочиває. Та ну не, це наостанок. Оці дві потім зіграємо, подивимось. Танчики. Танчики під'їхали, танчики мої. А чого він у цій лінії? Ну давай, скільки беремо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай одну арту. Що я зроблю? Я зроблю отак. Ось так. А арту сюди. Так, трофейні. Я, мабуть, униз десь поставлю. Ось так, приблизно. Так, переобладнати. Бо там повбивало трохи людей, снаряди треба. Бо так підеш, там снаряди відстріляв у попередньому бої, а тут все. Що ж? Так, два. Запам'ятали. Два. Поїхали дивитися Ваканду. Зараз текстури підвезуть. Ні, це все. Речить як, а? Це не пантера, це тигр.
Бляха, ну прикольно. Так, арта є. Танки є. Що нам ще для кайфа треба, а? Ага, чужа арта. Розумію. А звідки? Не розумію. Так, наша нащупала. Ебать! Ебуть! Куди вони шмаляють? Де це все? Хо-хо-хо! Так, просто сир, сьомий, восьмий, дев'ятий. Та і десятий туди. Подавити треба. Подавити. Бо вона нам наробила. Тут так техніка серйозно пішла у ход і не набагато менше, ніж нас. Так, танчики. Що прикольно, що ці з кулеметів хуярять туди. Я себе не чую, коли вони шмаляють. Бляха, тут такий заїзд поганий. Так, давай ось сюди. Я хочу подивитися, як вони поїдуть. Так, ну арта хуяри. До речі. Секунда тиші. Ой, боже мій, як воно по вухах їбе, ви б чули. Це пиздець. Павух кинули! Так, бачу 4, де 5?
Так, п'ятий все. Та яка піхота, боже мій. Давай сюди. Попереду башту розверни, йоп, куди, де? Заряжай! Розумію, поліція з народом. А? Як додому? До хати, до рідної мати. Це ще відстрілюється. Давай сюди. Так, шостий. А вогонь, сьомий, вогонь, восьмий. Восьмого нема. А, не достають. Все, там ще не встиг, так? Ага. Перемога, боже мій. А що ми нахапали? Три алтери... Короче, самоходні установки. Типа гвоздика. Т-60... І все. Снарядиків набрали. Боже мій. Я хоч вгадав, це гвоздика була, чи то я так ляпнув просто. Переозброєння. Ну, було... А, ти диви. Гвоздика. Точно вгадав? Якщо що, я на техніці взагалі не розуміюсь. Ну, що я можу сказати, мінус 5 пантер. Ну, але вони змогли, прорвалися. Цікаво, якби я цих послав. 14, було 2, 12 дали. 12, а там 35 і 40 точно. Тобто наступне відео буде суто на заробіток. 12 дають, 12 забій, і 14, 24, 14 навіть не вистачить, 2... Ну що ж, наступний бій, будемо валитися тим, що є. Дякую за перегляд, приходьте ще.